Доброго дня. Хочу відповісти на деякі питання. Що відбулося той день, коли в наше місто був приліт? Ми жили все добре, спали в своїх ліжечках, тут взрили. Ніхто нічого не очікував. Дітей побудила, мала, зовсім маленька була, 4 рочки, плакали. Ну, надіялись на краще. Життя змінилось кардинально. Після 24 лютого було все: житло, робота, постійний дохід, укладений уклад, але школи, садочки після 24-го не лишилось нічого. Зараз ми в Тернополі. Допомогу від Червоного Хреста ми не отримували, бо у нас в сім'ї двоє дітей. ЮНІСЕФ також, бо ми не підпадаємо під ці категорії. У мене двоє діток. Категорія у нас не інваліди, тому якась була допомога, тут церква видає, ходили, продукти отримували, а так з роботи ж звільнили, в пошуку праці, до війни працювала бухгалтером, діти поки в садочок не ходять, син навчається віддалено, дітям Регінки 5 років, Максиму 13. Ми винаймаємо житло, треба за нього платити, я в пошуку роботи, тому допомога треба на одяг та на оплату житла. Ні, я не сиджу на місці, стараюсь, шукаю роботу, але ж зараз масове скорочення і тому подібне. Якщо є можливість допомогти, будемо вдячні.